Західний винищувач F-16 уже сідав на українські аеродроми, а наші військові мають досвід експлуатації цього літака. Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Також він розповів, що навчатися на літаках F-16 у Великій Британії будуть молоді пілоти, які здобули профільну освіту лише цього року. Про підготовку наших військових, день жалоби в Чернігові та нову бавовну, яка ворохобить російські литовища. Хроніка 543-го дня повномасштабного вторгнення в огляді Ганни Рибалки. Росію знову атакують безпілотники. Спонсор бавовняних ранків – невідомі дрони в Московській області. Через їх нальоти з десяток літаків не змогли злетіти. Та ще з десяток сісти в російських литовищах Домодєдово та Внуково. Тож протиповітряна оборона країни-агресорки оголосила план Килим. От там, вон там. Раз, пожар. Ну, от люди, от це. Не спали й у російському Курську. Там уночі горів вокзал. Губернатор області заявив про атаку українського безпілотника. Дрон врізався в дах будівлі залізничного вокзалу, після чого там спалахнула пожежа. Та й на цьому бавовна не скінчилася. На Ростовщині місцевий посіпака Кремля заявив про спробу теракту. Двоє дронів камікадзе буцімто впали біля російського Кам'янська, неподалік військової частини. Ще один біля Новошахтинська. Якщо побачите позаду, у нас є... Чернігів у триденній жалобі. Напередодні російська балістична ракета влучила просто у середмістя. За попередньою інформацією, це був «Іскандер-М». Поцілили в драмтеатр. Там проводили виставку дронів. Загинули 7 людей. Понад 150 постраждали. В лікарнях міста Чернігова лишається 41 людина. Їм надається вся необхідна медична допомога. 15 чоловік було прооперовано. У мережі з'являються імена тих, чиї життя забрала Росія. Це 6-річна Софійка Голинська. Цієї осені дівчинка мала піти до школи. Напередодні її мати опублікувала відео з лікарні, коли дитина була ще жива. Будьте добрі, пожалуйста, моліться за мою дитину. Я в лікарні. Ракета влучила в мою дитину. Ми зараз в Чернігівській області лікарні. Ворожий «Іскандер» вбив батька 3 дітей, чоловіка на ім'я Володимир. Про це повідомив благодійний фонд «Право на захист», де працював чоловік. Також загинула старша викладачка кафедри іноземної філології Національного університету «Чернігівська політехніка» Світлана Кормільцина. Вона гуляла в парку зі своєю донькою. Напередодні ракета вбила й співробітницю Чернігівської політехніки Наталію Торію. Вона поверталася з церкви. Дочка Наталії в лікарні. Мешканці Чернігова пригадують, де були в момент вибуху. Сиділа на робочому, була на робочому місці, і за секунду взрив, і плита впала мені на голову. Я була зі своєю подружкою. Вона зайшла просто в гості на 5 хвилин ко мені. Якщо б не вона, то я б, мабуть, не вийшла. Подружки, я говорю, типу, ангел-хранитель. Да, ну, взагалі, це страшно. Це страшно. Коли тут еко, там ранені, і там скорий, у нас тут все стекло. Тепло. Нічого нету, пожалуйста. Тут теж ж заклеїли, ребят. Воно там все горіть почало. Росії дошкуляють українські безпілотники. А ще, як це було минулого тижня на Франківщині, ворог намагався знищити наших молодих льотчиків, які починають вчитися керувати винищувачами F-16. Утім, завадити опанувати західну авіацію не зможе. Як повідомив командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук в етері національного телемарафону, F-16 уже сідав на українські аеродроми. F-16-й. Він був в Україні, він сідав на наших аеродромах. Ми проводили спільне навчання з пілотами F-16, і в нас є досвід експлуатації, відповідно, літака F-16. Я думаю, це суттєво. Майбутнє наше за молодими пілотами.
Тому я прийняв рішення. У Велику Британію на навчання поїхали пілоти випуску цього року, 23-го року. Що стосується, відповідно, Швеції, туди поїхали пілоти з достатнім бойовим досвідом. Нині ж, каже Микола Олещук, один український літак одночасно атакують 5-9 російських. Міг-29 не встигає піднятися з аеродрому, як вже опиняється у зоні ураження ворожих винищувачів. Під час завдань українських пілотів обстрілюють із землі, із повітря. Командувач повітряних сил наголосив, нині Україна облаштовує інфраструктуру наших аеродромів, щоб прийняти західні літаки. Військовий аерофлот потребує негайного оновлення. Питання F-16 для України – головна тема, яку обговорює президент Володимир Зеленський разом з прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рютте під час візиту до цієї країни. І тут вже є конкретика. Нідерланди – перша країна, яка погодила передати Україні після тренування F-16. І ви перші, і я дуже вдячний. Я не хотів говорити про кількість. Марк сказав, що обговорюємо цифру 42, але мені здається, що попереду у нас буде розмова ще з нашими колегами з Данії. І, як сказав Марк, це спільне погодження надати літаки Україні. Я думаю, буде справедливо говорити про кількість трішки пізніше. А доки наявна авіація героїчно бореться з країною-терористкою, паралельно українська розвідка мінусує ворожі комплекси радіоелектронної боротьби. Головне управління розвідки показало, як дрон знищує російський РЕБ «Поле-21». Ганна Рибалка, «П'ятий канал». Ну і розмова з данськими колегами вже відбувається. Зараз ми маємо можливість показати вам трансляцію з Данії наживо. Очевидно, це підхід до преси, прес-конференція президента і колеги із Данії Мете Фредеріксен, це прем'єр-міністерка цієї країни. Повна інформація про те, яких домовленостей було досягнуто. За результатами цього візиту президента Зеленського до Швеції, Норвегії і Данії, ми розкажемо у підсумковому випуску новин о 21-й. Отже, лишайтеся з нами. 11 людей поранені, 7 із них у тяжкому стані. Росіяни обстріляли з артилерії Куп'янськ. Про це повідомив очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синігубов. Влучили окупанти прямо в центр міста. Снаряди пошкодили 5 автомобілів та відділення нової пошти. На місці влучання зайнялися кілька пожеж. Росіяни вбили чоловіка у Вовчанську на Харківщині. За даними обласної військової адміністрації, окупанти ведуть інтенсивний вогонь по місту. Як наслідок, спалахнула пожежа у житловому будинку та будівлі лікувального закладу, який не експлуатується. Окрім цього, весь день ворог із артилерії гатить по Куп'янську. За попередніми даними, поранені 10 людей. Серед них фельдшер, який в момент ворожого обстрілу надавав медичну допомогу людям. 33-річний чоловік загинув на Херсонщині. Окупанти скинули з безпілотника 2 вибухові пристрої просто на загиблого у Новобереславі, коли той йшов вулицею. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Херсонщини Олександр Прокудін. 4 людини загинули вчора під час вибуху приміщення МВС на Київщині. Про це повідомила речниця поліції Київської області Ірина Прянішнікова журналістам Суспільного. Нагадаю, напередодні у передмісті Києва неподалік кільцевої дороги пролунала серія вибухів. При цьому повітряна тривога не була оголошена. Очільник МВС Ігор Клименко повідомив, що пожежа зайнялася на території Державного науково-дослідницького експертно-криміналістичного центру Міністерства внутрішніх справ, а саме у Складському приміщенні. Місцеві тоді розповідали, що чули близько 20 вибухів. Їхньою причиною стала експертиза вибухонебезпечних предметів. На кордоні з Білоруссю українські прикордонники збільшили кількість своїх загонів, а військові посилили систему оборонних рубежів та позицій. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв. Зокрема, Наєв зазначив, що наші військові нині зміцнюють та модернізують охорону та оборону державного кордону України на Волинському напрямку. Окрім збільшення кількісних прикордонних нарядів, наші захисники організували постійний моніторинг ситуації –
по той бік державного кордону. Посилили бойову службу та ведення розвідки. А сам державний кордон України щільно замінували. У поєднанні з природними перешкодами це створило зону непрохідності для ворожих сил. Генеральним штабом Збройних сил України передбачено збільшення наших сил у разі зростання загрози. Оцінюємо ситуацію як стабільну та контрольовану зараз, але у разі зростання рівня військової загрози відбудеться посилення. По той бік державного кордону у прикордонних районах Білорусі перебувають підрозділи десантно-штурмових військ та сил спеціальних операцій Збройних сил Республіки Білорусь. Ми розуміємо, де вони знаходяться, чим займаються. Наша розвідка чітко володіє зазначеною інформацією. Всі наші оборонці знають цю інформацію в режимі онлайн.